Що коїться з цим світом? Що люди роблять? Чому на ліце ознаки хвороби? Прискорене серцебиття, набряк та втоми, коли починаєш робити домашні завдання, та солодке запаморочення, коли бачиш квітучі дерева. Ліки та пигулки безсильні, лікарі посміхаються, батьки неоднозначно відводять погляд, а відповідь можна прочитати не у медичних справках, не у журналах, а тільки у календарі. І відповідь – це весна. А ліки? Що порадить світила медицина та людське відношення? Наслідувач традицій доктора Хауса. Я порадив танцювати. Привіт! От знаєш, я знайшла такі смішні опитувальники. Давай дізнаємося, хто ти насправді. Ось якщо б ти був мультяшним героєм, ким би ти був? Ну, можливо, суперменом. Я ж завжди готовий прийти на допомогу. Веселий, симпатичний. Залишилося тільки навчитися літати. Я ще ти такий симпатичний, веселий, завжди готовий допомогти. Навчишся літати, то ти не обов'язково супергерой, а можливо Карлсон. Так, стій, тепер твоя черга. Ким би ти була, якщо б ти була? Квіточкою. Банально. Смаколиком. Вульгарно. О, зіркою, мені подобається. А мені сподобається, коли ти назву хоч однієї зірки згадаєш. А я от візьму і згадаю. Якщо б я була зіркою, то була б сонцем. Передбачено, а тому нудно. Вега, яскравіша за сонце та відносно юна. Ага, її вік 500 мільйонів років. Просто дівчисько, я уявляю тебе у такому віці. Ну а тоді Антарес. А, і тоді не говори більше нічого, бо саме це ім'я народило багато зірочок, таких маленьких та симпатичних, що допомагають людям, а іноді навіть складається враження, що вони вміють літати. Звісно, я говорила не про далеку небесну зірку. Хоча, може, колись, заблукавши на великому чумацькому шляху, хтось з космічних мандрівників і натрапить на її тиску. І, повірте, не буде розчарованим. Бо у народному джаз-балеті «Антарес», який є лауреатом та володарем гран-прі міжнародних і всеукраїнських конкурсів та фестивалів, народжений в минулому сторіччі, красою та світлом щиро діляться з усіма навкруги. Ми потрапили на традиційний звітний концерт і були приголомшені. Не танцюють, дихають, випромінюють силу та впевненість. Сміливо стверджують, що можуть брати на себе функції богів чи ангелів. Увага, будьте обережні! Зі сцени летять стріли амурчиків. Можуть потрапити і у ваше серце. Вони легко беруть вас у полон зірковою майстерністю, нереальною харизмою, заражають вірою у силу прекрасного і примушують посміхатися. Я дізнався, що танці навчають чомусь доброму. Чому же? Ми вчимо людей радіти. Ми вчимо людей посміхатися. Ми всіх любимо. Вони соломіць, але так лагідно виривають вас із сірої буденності і занурюють у нескінченні мандрівки то у Шотландію, де носять спідниці у складку, то у Англію, де без парасолі не можна виходити на вулицю, то у Китай, країну загадок, а то у американські прерії, де ти можеш зустріти справжніх індіанців. Пішов на концерт до колективу Антареса, а потрапив до індіанців. Ви хоч мене не з'їсте? Ми на канімалу, ми не їмо симпатичних хлопців. Хочеш танцювати з нами? Давайте танцювати разом. Танцювати – це класно. Танцювати – це круто. Танцюйте разом з нами! Танці тут не просто дозвілля. Танці – це настрій, релігія, саме життя. Діти танцюють так переконливо, що і їх матусі перейнялися духом волі, краси, здоров'я і створили свою групу.
такі красуні. А чи місце матусь не дома, біля плити або на кухні? Матусі повинні бути на сцені зі своїми дітьми. Ми завжди підтримуємо своїх малят. Мабуть, коли ви танцюєте, ви дітей не бачите. А що ви хочете їм сказати? Що ми їх дуже любимо, і ми тепер такі, як вони. Схоже, щоб розібратися у собі, дізнатися, хто ти і навіщо з'явився у цьому світі, не треба проходити багато комп'ютерних тестів. Варто лише дати своєму тілу трохи свободи, перемогти страхи і вийти на сцену. Танець, як чарівне дзеркало, вміє віддзеркалювати душу. Саме навесні вночі неможливо спати, зранку прокидатися, вдень працювати, а ввечері робити домашнє завдання. Саме навесні просто від аромату квітучих дерев та зеленої травиці підступно щекоче у твоєму носі, ніби ти випив 2 літри кока-коли. І не дивлячись на усі ці незручності, її весну хочеться відчувати. Незважаючи на те, що вона так ніжно, але сильно, вриваючись у твою кімнату без усяких санкцій, через вікно тягне тебе на вулицю, так, весна – це найромантичніша пора року, але… Тобто в тебе є ще якісь але? Але у мене нема що вдягнути. Свіжа, нова, креативна ідея. Це ще дитячі забавки в голові. Час дорослішати, обирати майбутнє. Дорослішати? Що, заводити сім'ю, дітей? Я ще сама не награлася. Давай гратися удвох. Я говорю про професію. Я і професія. Це весело. Мама говорить, що у мене всередині маленький моторчик. Можу підробляти літачком. Бабуся говорить, що я маленький торнадо. Можу зносити старі непотрібні споруди. А тато вважає, що я маленький гучномовець, бо не люблю мовчати. Можу замінити телевізор. Я говорю про серйозну відповідальну роботу. Серйозно? Ні, все мені не цікаво. А якщо завдяки цій роботі ти будеш приміряти найпрекрасніші сукні? А якщо на тебе будуть захопленням дивитися сотні людей? А якщо твоє фото буде з'являтися на обкладинках журналів? Ну, звісно, не відразу. А я відразу згодна! Яка маленька дівчинка не приміряла мамині речі, намагаючись стати красунечкою? І як чудово, що сьогодні є таке поняття, як дитяча мода. Сотні спеціалістів придумують суконьки, костюмчики, аксесуари саме для маленьких. І не тільки модниць, але й модників. Дізнатися про останні новинки можна на спеціальних показах. І, звісно, демонструвати таку одежинку мають саме діти. Щоб робити це професійно, треба вчитися. Розкажи, як ти себе відчуваєш після показу? Мені було кльово. Мені всі хлопали. Я ще хочу виступати. Тобі подобається ходити подіуму? Взагалі-то так, але комп'ютери та конструктори краще. Як чоловікові мені подобається увага, тому такий досвід мені знадобиться. Про переваги та складнощі у житті маленьких моделей ми дізнавалися на клубній зустрічі у креатив-клубі «Бартоломео» дітей та батьків імідж-студії «Рамаха». Діти вихвалялись придбаними навичками, легко демонструючи майже бездоганне дефіле, а потім і відпочивали, наприклад, перетворившись з виступаючих на глядачів веселого та пізнавального хімічного шоу. Батьки спілкувалися із керівництвом та педагогами студії, спеціалістами у світі фешн-індустрії, а ми виконували свою журналістську роботу. Мені так сподобалися ваші речі! А що у вас ще є для дітей? Є веселкова колекція «Весна-літо» 2019 року та також яркі, дуже гарні аксесуари. В нашому бутику «Baby Chicle Boutique» дуже велика колекція. Наш бутик цього року признаний найкращим бутиком дитячим в місті Дніпро за версією журналу «Millennium Club». Дівчата, ви займаєтесь в студії «Ромага». Як вам це подобається?
Я вмію причаровувати оточуючих. А я знаю все про сучасну моду. А мною захоплюються усі хлопці. Я можу зіграти будь-яку роль. А взагалі ми розумниці і красуні. Звісно, кожен з нас ще дитина. Але у нашому юному віці вже час думати про майбутнє. Звісно, кожен з нас ще дитина. Але у нашому юному віці вже час думати про майбутнє. Колю, Колю, сфотографуй мене ось так. І ось так. І ось так. Насправді, весна – це така пора року, що кожна дівчинка починає відчувати себе суперфотомоделлю. Та хоча чому дівчинка? Он гілка з дерева стучить мені у вікно. Ну, не так, як завжди, а кокетливо. Краплі дощу не просто ляпають, вони вистукують модну пісеньку. А коти на криші зовсім не оруть, а виконують арію. Мабуть, відому фразу «Світ – це театр» Шекспір вигукнув саме навесні. До речі, про театр. Весна – це час прем'єр. Ну що, поверте прем'єра? То й легко говорити, а у мене перша вистава. Може, пігулку якусь заспокійливу випити? І не думай, бо не зрозуміло, як на тебе ці ліки подіють. А то утворишся у сплячу красуню. Роль сплячої красуні, звичайно, не складна. Але ми не можемо заплановано виграти тобі на сцені принца, щоб він тебе цілював. У нас дитяча вистава. А може тоді надіти дуже-дуже-дуже темні окуляри, щоб глядач не бачив? Гарна ідея, але я не раджу. Бо коли ти натяпишся окуляри, вони тебе усе затінуть. І ти будеш гуяти по сцені і все на круги себе знесити. А то це у роль у сплячій красуні утвориш у роль цунамі. А у нас за сценарієм немає ніяких стихійних бедствій. Що ж робити? Не переймайся, бо колись на майстерність і дружбу, і гайда. Легко сказати гайда. А коли в залі галасливе, непосаюче, юрба дітлахів, і так комфортно ховатися за кулісами. Але вистава вже йде, і тобі час виходити на сцену. Жишки трясуться, ну, поїхали. У нас перша, а тому така хвилююча, зустріч з глядачем. Ми граємо виставу про пригоди непосидючі Пеппі Довгопанчохи. І це дійсно схоже на веселу гру. Співає, танцює та бешкетує маленька пустунка. Глядачі посміхаються і аплодують. І схоже виконавиця ролі наша подружка і не переймається. А тебе зовсім було не страшно виступати перед глядачами? Мені страшно? Я з полотен падала, голуба лбом збивала. Я виступала на міжнародних конкурсах. Мені нічого не страшно. Головне, щоб рядом були друзі. Я теж відкрию вам секрет. Для нас, дітей, природно перевтірюватися у різні образи. Чи ви самі не грали у дворі у козаків-розбійників? Хтось убігає, хтось нас догоняє, хтось перемагає, а хтось програє. Так і на сцені. Вирівноважений поліцейський слідкує за порядком у казковому місті. А два кумедних, ані трохи не страшних шахрая намагаються наробити шкоди. Давайте дізнаємось. Чи схожі юні актори на своїх героїв? Що, вам сподобалася вистава? А хто сподобався найбільше? Мені сподобалася Пепі. Вона така жвава, рухлива, як я. Мені сподобалося усі-усі. Мабуть, я теж хочу стати актером. Мені особисто цікаво грати будь-яку роль. Бо виходячи на сцену, ти ніби народжуєшся наново. І знаходиш нових друзів, і потрапляєш у нові пригоди. До речі, глядачам, як мені здається, вистава подобається саме завдяки пригодам. А може я помиляюсь? Вітаю, колеги, ти впоралася. Так, і бачу, нас театр все чудово впорався. Ну що ж, ми разом? Так.
І, звісно, весна – це романтика. Це прогулянки вечірнім містом. Це музика, яка звучить прямо на вулиці. Це посмішки незнайомих дівчат, які вони тобі дарують. Якщо незнайомі дівчата подарували тобі посмішку, треба перевірити, чи усі гудзики у тебе застебнуті. Так, а потім ти кажеш мені, що я не романтик. А я, до речі, хотів подарувати тебе паризьку романтику. Колю, невже ти купив квітки до Парижу? Я вражена. Ну, звісно, я не чарівник і квитків я ще не купив, але якщо ми не їдемо до Парижу, то Париж їде до нас. Які емоції викликають у вас сутінки? У мене особисто тиху радість і легку тривогу. Щось може трапитися, щось неочікуване та, можливо, приємне. І ось саме сьогодні мої перечуття становляться реальністю. Ми потрапляємо у казку. Так, я дорослий, так, іноді навіть скептик та максималіст, але запрошуючи Марію до прогулянки, і сам не думав, що мене так захоплять ці вуличні пригоди. Але все по порядку. Ви бачите оці величезні постаті, такі легкі, ніби вони матеріалізувалися з вечірнього туману. Але до них можна доторкнутися, а інколи вони самі бешкетуючи зачеплять тебе краєчком своєї одежини. І ти розумієш, що це не сон. Перед вами міфічні постаті, хоча у даному конкретному випадку правильніше сказати актори вуличної вистави «Три тотеми» від французької компанії «Les Quida». Як би це не було смішно, але здається, я знайшов ту саму дівчину, з якою не страшно гуляти вночі по набережній. Хто на неї нападе? Ей, дівчина? Дівчина? Відповіді Коля не дочекався. Щоб якщо ці дивовижні істоти почали б ще й розмовляти з усіма бажаючими, мабуть, чарівність розтанула, як бурулька на сонці. Ні, саме такі безмовні, але без усяких сумнівів романтичні фігури, що кружляють у танці, обіймаються, а раптом зриваються з місця. І легко та граціозно, як метелики, чи може привиди, міняють місце знаходження і повинні уособлювати романтику весняних вечорів. Далекої Франції, вуличного театру взагалі. Глядачі і дорослі малюки, і ті, що прийшли спеціально заради дійства, і ті, хто потрапив на площу випадково, по-дитячі щиро посміхаються. Ось так народжується гарний настрій, віра у добро та диво. Нам залишається додати тільки, що це видовище стає родзинкою. Завершуючим акордом традиційного фестивалю «Французька весна» і поцікавитися враженнями оточуючих. Любі мої, а що бачите ви? Мені подобається, що вони дуже великі, як велетні. Мені подобається, як вони танцюють. Я хочу себе відчувати Алісою в країні див, а ось це саме найвелике диво, яке я бачила. Я хочу до них на ручки, щоб побачити все місто. Ви, мабуть, хороша мама, якщо привели свою малечу на цю виставу. Чи читаєте їм казки і як пояснити ці чари? Я бачу, що тут дуже гарне свято, і я хочу подарувати дітям якісь нові емоції, якісь нові враження, щоб вони дивилися на казку не тільки зі сторінок книжок, але й на вулицях нашого міста. Це дуже гарна, яскрава подія. Я відчуваю себе маленькою дівчинкою рядом поруч з цими кульками, які світяться, і це дуже-дуже чарівне свято. Насолоджуйтеся весною. Дихайте весною. Смакуйте весну. Бо саме на весні усі почуття загострюються. Ми бажаємо вам любові та щастя. Використовуйте свій час з користю. Бувайте! Бувайте!